Референдуми незаконні, а їхні результати сфальшовані. Євросоюз засудив фейкове голосування на окупованих українських територіях. Це незаконна спроба забрати землі і змінити кордони силою. Мобілізації, погрози ядерною зброєю – наступний крок путінської ескалації. Ми не визнаємо псевдореферендуми і будь-яку анексію в Україні. І маємо намір зробити так, щоб Кремль за це заплатив. В Брюсселі розкрили подробиці нового 8-го санкційного пакету проти РФ. До нього внесли прізвища маріонеткових представників Кремля на окупованих територіях, безпосередніх організаторів псевдореферендумів, високопосадовців Міністерства оборони РФ та пропагандистів. Ми продовжуємо підтримувати Україну. Ми дотримуємося свого курсу, наша стратегія працює. Санкції мають переконливий ефект. Ми збільшуємо список товарів, які заборонять для експорту в Росію, і так будемо далі послаблювати її військові потужності. Цинізмом російські псевдореферендуми назвала президентка Грузії. Проведення незаконних голосувань збіглося у часі із вшануванням в країні 29-х роковин Абхазької війни. Тоді за політичної та військової підтримки РФ сепаратисти встановили контроль над більшою частиною Абхазії, що стало першим кроком до утворення маріонеткової псевдореспубліки у 2008-му. Ми маємо категорично засудити референдуми, які проводять на сході України. Ми знаємо, що означають референдуми на окупованих територіях, тим більше в умовах війни. Це вкрай цинічні дії Росії, абсолютно неприйнятні для нас, для світу, для цивілізованих людей. Австрія теж не визнає незаконне голосування і подальшу анексію українських територій. Разом із ядерними погрозами, русифікацією та мобілізацією такі дії Кремля Відень вважає черговою ескалацією. Порушення міжнародних та українських законів псевдореферендуми називає й Ірландія. Ірландія ніколи не визнає претензій Росії на незаконно анексовані частини України і залишатиметься непохитною у своїй підтримці народу України. Про непохитну підтримку суверенітету України та права на оборону говорять і в НАТО, і в США. Штати не просто засудили незаконне голосування, але разом з Албанією скликали термінове засідання Ради безпеки ООН. Якщо прийняти результати фіктивних російських референдумів, то це відкриє скриню Пандори, яку ми вже не зможемо закрити. Ми просимо вас долучитися до підтвердження нашої відданості статуту ООН і прямому вирішенню цього виклику. Американські дипломати намагаються переконати Китай та Індію проголосувати за резолюцію із засудженням РФ, а не вкотре утриматися. Щоправда, навіть якщо їм це вдасться, шансів на схвалення документа немає, бо РФ знову скористається своїм правом вето. Російські потуги загарбати окуповану частину України засудила абсолютна більшість провідних держав світу. Навіть прихильні до РФ країни воліють відмовчуватися і не поспішають визнавати результати псевдореферендумів. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».